Стартувало засідання із виступу Хустського міського голови. Володимир Кащук запевнив присутніх, що особливу увагу відтепер звертатимуть на виховання дітей, яке залежить не лише від родини. Обговорили і непросту ситуацію, у тому числі і тему наркотиків. Йшлося й про те, що нема де проводити дозвілля, відтак молодь шукає розваг на власний розсуд. На цьому полі в США сидять такі сключені хлопчики, мальчики, дівчатки, всі гарні діти. Всі, мабуть, від хороших сімей і чекають, поки принесе, тому що не хочу вам одну фразу, яку чула там, не хочу, і кольоса чую, і що умре тут до 5 годин, доки не принесу, чую. Де наша міліція? Де наш участковий? На засіданні озвучили і конкретні місця, де, ймовірно, розповсюджують та вживають наркотики. Поліція пообіцяла перевірити негативну інформацію, яка є у вільному доступі в інтернеті. Виховання на негативі може породити тільки негатив. Так ось, 25 років незалежності України ми показуємо тільки негатив. Що в нас у Хусті змінилося? Та нічого, у нас нема того. Котра з наших дітей на сьогоднішній день знає, що у Хусті є? Майже нічого. Ми одне дею США райони, у нас є міське дею США, і де діти ходять і змагаються, і займають прекрасні місця. Василь Мочарник розповів, що у місті діють гуртки, є центри позашкільної роботи, мала академія наук, бібліотеки, школи мистецтв, спортивні та танцювальні клуби тощо. Барів та ресторанів у містах вдосталь, а от закладів для змістовного дозвілля замало. Я б хотів почути цифру, наскільки місць зараз є розраховані безкоштовні гуртки для дітей і скільки є дітей в Хусті. Тобто, який відсоток покриття тими гуртками, тими спортивними, значить, секціями? Дивіться, я вам скажу. Куди б діти могли прийти? Значить, у Хусті є учнів 4400 учнів. Із них 57% залучено до гуртків. Говорили на зустрічі і про співпрацю школи з правоохоронцями. Коли вашу цю структуру у міліції прикрили, у новоствореній поліції, поки такої структури немає, яка би мала працювати із дітьми, сказали, що не співпрацюємо зовсім, ні, де можу. Є участкові, є молоді участкові. Ішла мова безпосередньо про дітей, які скоїли злочин. Наразі найбільше постраждала репутація 3-ї школи, де вчилися ці діти. Я не хочу знімати себе вину з адміністрації школи, з класного керівника. Нас звинувачують в тому, що ми даємо позитивну оцінку учням. Ми взяли особливу справу наших дітей, подивимося їхню характеристику. Хороші діти. Я взяв тепер Тамару, особову справу. Вона в перших 3 класах була відмінницею, 5-му відмінницею, 6-му ударницею. Да, спустився трохи в 8-му класі, мала 1-6. Но в 9-му класі найсередній бал був приблизно 8 балів. Були пропозиції посилити охорону у школах і вести відеонагляд хоча б за подвір'ям освітніх установ. На перспективу збираються провести і круглий стіл із духовенством міста за участі батьків та дітей, провести позачергову сесію міськради і заслухати звіт про роботу правоохоронних органів. Планують також провести відпрацювання щодо розповсюдження наркотиків. Ну, я думаю, що тут правоохоронні органи повинні зробити докорінний перелом у цій ситуації, і інакше це буде лихо, яке тут не буде, так би мовити, сьогодні одна дитина, друга, третя, зараз кожного з нас може бути дитина опинитися в цьому. Тут повинен бути цілий комплекс на рівні держави, міста, області.